Ми продовжуємо наш марафон. Сподіваюсь, ніхто ще не стомився. Набираємося далі сили, бо ми чекаємо наступного надзвичайно цікавого доповідача. Я запрошую сюди Євгена Букета, почесного краєзнавця України, члена історичного клубу «Холодний Яр». Водночас Євген є головним редактором видання «Культура і життя», яке є офіційним партнером і медійним партнером бандерівських читань восьмих. Дякуємо йому за це. Водночас, щойно у коментарях ще й побачив допис моїх колег, пишуть, що сьогодні 17 років рівно виповнюється українській Вікіпедії. Євген є активним дописувачем і, власне, творцем цієї української Вікіпедії, за що йому теж щиро вдячні за надзвичайно якісні ґрунтовні статті, з чим також його і вітаємо. І передаємо йому слово. Його сьогоднішня тема – право народу на повстання, його поступ в Україні, теоретичне обґрунтування та практичне застосування в сучасному світі. Будь ласка, Євгене, тобі слово. Да, дякую, Богдане. Для мене це дебют на бандерівських читаннях, хоча я маю всі збірки від перших бандерівських читань і уважно знайомий із багатьма доповідями. І дійсно, моя сьогоднішня доповідь, мій виступ, це вже є спроба, так би мовити, інтерполяції моїх досліджень про право народу на повстання в історичному сенсі до сучасних подій. І, власне, про що ми говоримо? Ми говоримо про право на повстання, на опір, на спротив, право на революцію, який називається також jus resistendi, який є природнім правом людини. І хоча в сучасній правовій доктрині відсутнє його чітке визначення, але, тим не менше, в загальній декларації прав людини, проголошеній Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року у преамбулі зазначено, необхідно, щоб права людини охоронялися силою закону з метою забезпечення того, щоб людина не була змушена вдаватися як до останнього засобу до повстання проти тиранії та гноблення. Тобто загальна декларація прав людини прописує це право. Але теоретичне обґрунтування права народу на повстання, воно дуже давнє і бере свій початок ще в античні часи. Зокрема, Аристотель у своєму творі «Політика» наводить думку про опір, який може бути виправданим. Затвердженням Аристотеля, якщо людина, що володіє владою, проявляє негативне ставлення до народу, то сам народ починає вороже ставитись до такої влади. Він визначає спротив як реакцію народу на шкідливе владарювання, що породжує повстання з метою зміни влади. Видатний давньоримський політик, оратор і філософ Марк Тулій Цицерон вважав, що право людей на спротив природнім, підкреслюючи, що немає держави там, де владарює тиран, однак зауважуючи, що застосування насильства до справедливого правителя є неприпустимим. Те саме говорив і китайський мислитель Мензи, також він виступав проти тиранії, вважаючи, що влада має не тільки прислухатись до прагнень свого народу, але не здійснювати щодо нього несправедливих дій, бо проти в належному випадку у народу виникає право протидіяти такій владі аж до абсолютної її зміни. Отже, що ми маємо? Ми маємо те, що з прадавніх часів право народу на повстання було визначальним і було стримуючим фактором для правителів на те, щоб якось не чинити уже таких великих протиправних дій. Також у Великій хартії вольності 1215 року, це перший юридичний документ західної цивілізації, так би мовити, було закладено концепції прав людини – і, зокрема, там використовувалося право на повстання. Як відомо, що Велика Хартія Вольностей, вона донині входить до неписаної Конституції Великобританії, а там, зокрема, говориться про те, що 25 баронів спільно з громадою усієї землі будуть змушувати і тіснити нас, тобто королів, яким надане це право, усіма способами, якими тільки можуть, тобто через захоплення фортець, земель, володінь і усіма іншими способами, якими можуть, поки не буде виправлено порушення згідно з їхнім колективним рішенням. Так само статути Речі Посполитої від Мельницького привілею Олександра Ягеллончика 25 жовтня 1501 року до Конституції 3 травня 1791 року також передбачали право опору. І Запорозьке козацтво, яке діяло теж в межах цих правових документів, багато разів змушене було кров'ю і відвагою боронити цілісність своїх прав. І цій обороні сам Бог Месник сприяв.
І, зокрема, це була у нас цитата із Конституції Пилипа Орлика. І гетьман Пилип Орлик у своїй праці «Вивід прав України» 1712 року, він відзначив, що козаки мають за собою право людське і природне, один із головних принципів котрого є – народ завжди має право протестувати проти гніту і привернути уживання своїх стародавніх прав, коли матиме на це слушний час». І, власне, козацтво впродовж своєї усієї історії використовувало будь-яку слушну нагоду, щоб скинути ярмо поневолення і відновити справедливий суспільний лад, використовуючи природне людське право на повстання. Особливо яскраво це помітно з початку 18 століття, коли видатний інтелектуал свого часу гетьман Пилип Орлик в Конституції 710 року та пізніших універсалах і трактатах обґрунтував провідну роль української козацької нації як найвищої форми суспільної єдності та її первинність в державотворчому процесі на українських землях. Фактично, Пилип Орлик був одним із перших в світі ідеологів націоналізму, хоча сам термін в часи його життя ще не вживався. І на це, до речі, звернув увагу Дмитро Донцов у своїй праці «Історія розвитку української державної ідеї», яка вийшла 1917 року. У ній він, зокрема, зазначив, що Конституції 1710 року належить надзвичайно важне місце в усьому ходові розвитку української державної ідеї. Вона ознаймує дальший крок наперед в розумінні як змісту тої ідеї, так і суверенітету української держави. Це була перша в сучасному розумінні цього слова Конституція України. Ця Конституція, як також інші постанови договору, представляють інтересний проект державного ладу, що був вироблений за 79 років перед Великою Французькою революцією. І от, власне кажучи, праці Орлик, які пішли в двох напрямках, їхнє поширення, одне пішло у Франції і вилилось, зрештою, в ідеологію, яка прописана в Декларації прав людини і громадянина, а друге, яке пішло в Україні і вилилося в знаменитий маніфест учасників Коліївщини 1768 року, вони стали фактично такими предтечами того ладу, в якому ми зараз живемо. Якщо говорити про Коліївщину, ви можете це прочитати у книжці більш детально «Коліївщина. Право на повстання», яка побачила на початку минулого року за підтримки Українських студій стратегічних досліджень особисто Юрія Сиротюка. От, а щодо того, що відбувалося, ну, Коліївщина – це був період 1768-70 років, і вже після Коліївщини у нас наступний документ, документом таким вагомим є Декларація Незалежності Сполучених Штатів Америки 1776 року, яка стверджує, що досвід свідчить, що люди воліють легше терпіти, поки лихо стерпне, ніж вносити покращення скасуванням форм, до яких звикли. Проте, коли довга низка правопорушень і зловживань владою незмінно з однією тією ж метою виявляє намір підпорядкувати народ абсолютному деспотизму, тоді народ має право і навіть обов'язок скинути такий уряд і поставити нових сторожів свого майбутнього. І те саме говорить декларація, ухвалена Франції 1793 року, що спротив пригнобленню є наслідком порушення інших прав людини. Коли уряд порушує права народу, повстання для народу і для кожної його частини є найсвятішим правом і невідкладним обов'язком. А в Україні геній Тараса Шевченка підніс чин гайдамаків в національно-визвольне повстання на рівень національної ідеї, вершиною якої є слова заповіту «Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте». І Микола Міхновський у промові «Самостійна Україна» 1900 року зазначав, що наш нарід своїми повсякчасними протестами проти панювання Москви, Дорошенка, Мазепи, Кирило Мефодіївського братства, Шевченка, селянських повстань дав напрям розв'язати суперечку про обов'язковість Переяславської конституції цим способом, який може вважатись єдино дійсним і серйозним, себто силою. Та навіть коли ми не бачили в нашій історії безупинних протестів, то й наше власне існування є протест проти насилля не тільки над нами, а й над нашими предками. Воно накладає на нас обов'язок розбити пута рабства, щоб спадкоємці Богдана Хмельницького ми по праву могли користуватись нашою спадщиною. Ну і, власне, який висновок з цих слів і взагалі висновок з історії України, що Україна чи не найчастіше використовувала право на повстання в своїй історії. Фактично, одразу після вторгнення поляків в Україну і аж до відновлення незалежності в 91-му році, кожне нове покоління українців боролося за свободу рідної землі. За моїми підрахунками, кожні 16-20 років в Україні котилися хвилі цієї боротьби повстання в більшій чи в меншій формі. Воно все відбувалося весь цей час, починаючи від
1470-х років, коли було скасоване Київське князівство поляками, і вже закінчуючи нашим часом. І, власне, тисячі патріотів власними життями вони заплатили за право українців на свою незалежну державу. І, на жаль, це право нам доводиться зараз відстоювати також життями наших співвітчизників. І що ми маємо зараз в сучасний час? Нині право на повстання у нас у непрямій формі закріплене в статті 5 Конституції України, якою проголошується, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. І право призначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Це означає, що громадяни України мають право на державну та громадянську непокору у вигляді опору чи повстання. Про це говорять наші українські правники, і за часів незалежності українська влада зіштовхувалася з народним спротивом не один раз, і найбільш яскравими стали, безсумнівно, помаранчева революція і революція гідності. І я так зараз звернуся до того, що в нас говорять юристи. Юристи говорять, що той спосіб, в який здійснювалася зачистка студентського майдану, підпадає під визначення катування. І ці дії влади вже можна було трактувати як порушення міжнародних стандартів, як порушення того рівня, що оцінюється не тільки національним законодавством, а й міжнародним. І влада продемонструвала свою готовність до агресії, застосування сили, як відповідь на це виникає право на революцію, на повстання. Так вважає правник Микола Сірий, а натомість Наталя Стецюк і Віктор Шишкін, от, зокрема Віктор Шишкін виступав з доповіддю на четвертих бандерівських читаннях під назвою «Право на повстання» і розповідав про те, як воно відображено в українському законодавстві, які прояви має. Вони вважають, що події до 22 січня 2014 року, коли на вулиці Грушевського під час протестних акцій було вбито двох мирних протестувальників Сергія Нігояна і Михайла Жизневського, їх можна характеризувати як реалізацію українськими громадянами свого конституційного права на мирні збори, а після це вже характер народного повстання проти інститутів політичного клану, який узурпував державну владу. І, власне, приклад України, досвід України, до нього звертаються і інші країни. От, зокрема, ще 2015 року один з лідерів білоруської опозиції Зенон Позняк відзначив, що Михайло Жизневський стоїть в одному ряду з такими білоруськими героями, як Тадеуш Костюшко, Кастусь Калиновський і Станіслав Булак-Балахович. І якщо ми говоримо про світовий досвід, то до досвіду України, зокрема, 2004 року зверталися учасники революції 2005-2010 років у Киргизстані. Кадри українського помаранчевого майдану транслювали арабські телеканали, що підтримували Жасминову революцію 2010-2011 років в Тунісі та революцію 2011 року в Єгипті. Ну і останній досвід, уже приклади, це літо 2020 року, коли до права народу на повстання апелювали учасників протестів у Хабаровську та Білорусі. А світові ЗМІ, власне, порівнювали ці протести, які там відбувалися і відбуваються, із подіями Революції Гідності. В Україні, якщо ми проаналізуємо доступні нам джерела, то бачимо, що перші публікації, присвячені праву на повстання, з'явилися 2000 року в розпал протестної кампанії «Україна без Кучми». А дискусія потім поновилася вже наприкінці 2009 року під час президентської передвиборчої кампанії, яка, на жаль, привела тоді до влади Віктора Януковича. А зараз російські опозиціонери так само досить активно аналізують юридичне підґрунтя права на повстання. От дуже цікавий такий приклад, що навіть пройшла окрема панельна дискусія «Право на повстання. Перспективи ненасильницьких революцій» 20 листопада під час 9-го форуму «Вільної Росії» в Вільнюсі. А 12 грудня 2020 року на ютуб-каналі цього ж форуму «Вільної Росії» відбувся круглий стіл «Право на повстання в сучасному світі», тобто де були доповіді саме присвячені юридичним моментам і певні прогнози тих подій, які мають відбутися вже цього року. І дуже цікаво, що перша помітна хвиля публікацій щодо права на повстання в російських джерелах розпочалася 2014 року і була присвячена подіям в Україні. Ну і тепер дуже активно розглядаються там майбутні сценарії подій, які відбуваються саме в Росії і Білорусі на цих всіх форумах. І, на мою думку, завданням українських
українських націоналістів є активне сприяння будь-яким повстанням на території руського міра, особливо якщо ці протести мають національно-визвольний характер. Оскільки ідеологія протестів в Білорусі і Хабаровську вочевидь не імперська, адже звучать заклики про відокремлення від Москви, то ми маємо сподівання, що найближчим часом такі відцентрові тенденції будуть множитися і поширюватися. І ми станемо свідками розпаду Росії. І такі є вже прогнози. Приміром, московський професор Валерій Соловей прогнозує, що станеться це 2022 року і призведуть до розпаду незворотні процеси, розпочаті 2020-го. Тобто всі цитати на оці, так би мовити, цитати, які я привожу, всі посилання будуть в моїй статті в збірнику, і ви можете самі переконатися, там трошки більше розписано, хоча цей от 2022 рік, я, на жаль, не зміг знайти в інтернеті цю цитату, але цей рік називався ще 2004-2005 років в українських форумах, говорили, що розпад Росії саме на 2022 рік чомусь намічається. Я не знаю, з чим це було пов'язано тоді, але наведу приклад, цитату ще одного російського опозиціонера, економіста Андрія Ларіонова, який порахував, що з 1972 до 2020 року включно в світі було 266 випадків зміни влади в нетрадиційний для тієї чи іншої країни спосіб, здебільшого шляхом реалізації права на повстання. Тобто це досить висока цифра, ми можемо її трошечки якби зменшити, зважаючи на те, що російські опозиціонери можуть до права на повстання зараховувати ті речі, які повстаннями не є, а є з їхнього боку повстаннями. Але зрештою, тим не менше, це є вражаюча цифра за цей проміжок часу. І наші дослідники, вони також говорять про те, що, власне, повстання, які відбуваються в світі, вони є досить неоднорідні, їх можна поділити на законні, тобто виправдані, і незаконні. До останніх, зокрема, можна віднести заколоти, військові перевороти, інші заворушення, викликані виключно індивідуальними протестами. Зокрема, відносять вони до таких і протести в США біля Капітолію, які відбулися 6 січня цього року. Наскільки це так чи ні, тобто тут дійсно потрібно, щоб розбиратися, дивитися на ці критерії, як вони є. Але законні повстання за масштабністю території можна поділити також на національно-визвольні, такі, як були, наприклад, у Чечні, або ж міжнародні, загальнодержавні, тобто такі, які охоплюють всю державу, як було і є зараз в Білорусі, а також локальні, тобто такі, що відбуваються на незначній території, наприклад, Хабаровськ. За іншим критерієм, різновидом прав, які захищаються шляхом боротьби повстання, можна поділити на ті, за допомогою яких захищаються, по-перше, особисті права. Це так, як повстання в радянських таборах, політичні права, та ж сама Білорусь, і право на самовизначення, приклад, Каталонія. Також є захищаються соціально-економічні права, так як це було в Індонезії, Еквадорі чи Албанії. І за способом ведення боротьби повстання можна поділити на збройні, незбройні. Нарешті, за наслідками повстання можна виокремити ті повстання, що завершилися перемогою, такі як Помаранчева революція та Революція Гідності, і ті, що завершилися поразкою, як Україна без Кучми. І в сучасному ідеологічному протистоянні завданням українських націоналістів, на мою думку, є поширення досвіду організації виправданих, якщо слідкувати саме цьому розподілу, є поширення досвіду організації виправданих національно-визвольних переможних повстань у світі, особливо на територіях, що контролюються державою-агресором, та захист здобутків української нації, отриманих в результаті попередніх революцій в Україні. В мене все. Пам'ятаємо, що джерелом влади є народ, і коли його зраджують, він не тільки має право, а й зобов'язаний повстати і покарати зрадників. Дякуємо, Євгене. Дякуємо за цікаву і змістовну доповідь. Маємо ще трішки часу, 7 хвилин ще ваших, тому є запитання від наших глядачів. Тут їх є декілька, я спробую кілька прочитати. Чи має право на повстання тільки народ? Повстання Барських конфедератів 1768 року було придушено тією самою російською армією. І як повстання Куліївщини? Хто зрадив гайдамаків? Це, вочевидь, апелює до ваших наукових досліджень, власне, як одного з найкращих знавців гайдамацького руху і Куліївщини в Україні. В чому помилка повстань, котрі не призводять до покращення, запитує Сергій Трегубенко, ще наш один глядач. Євген Кривенко запитує: Євгене, дякую, як ви оцінюєте потенціал української церкви, мобілізації українців на повстання?
От давайте три перші прокоментуйте. Хорошо. Значить, з приводу Коліївщини. Коліївщина – це дійсно був такий досить складний геополітичний багатокутник, якщо так можна вважати. Тобто найбільшою помилкою українських повстанців під час Коліївщини був, на мою думку, саме молодечий радикалізм. Вони не дочекалися рішень на міжнародному рівні, які б їм дозволили вийти єдиним фронтом проти москалів і поляків. Тобто вони, скориставшись тимчасовими перемогами, зробивши переворот в повстанському таборі, тобто, як відомо, був вбитий перший провідник Коліївщини Йосип Шелест, його могила є в Холодному Яру, був обраний більш молодий і енергійний Максим Залізняк, і вони вирушили у визвольний похід, не маючи жодної підтримки. Тобто вони побачили, що звільнені території польськими конфедератами, але вони не дочекались того моменту, коли гіпотетичні союзники, Османська імперія і, зокрема, Ханська Україна в лиці тодішнього гетьмана Якуба Агі стали б їм на підтримку. І в результаті якби вони зрадили... вони пішли за ідеалами, але зрада була в тому, що поспішили просто в швидкості. От друге питання, нагадайте. Щодо ролі церкви, потенціал української церкви, мобілізації українців на повстання. Справа в тому, що церква, як і будь-яка інша соціальна спільнота, вона об'єднує своїх прихильників на ті чи інші дії. І відповідно, якщо церква, зокрема Православна церква України, Українська греко-католицька церква, вона зацікавлена в побудові міцної, незалежної, потужної української України, то відповідно їхня роль як мобілізаційного інструменту є досить важлива для віруючих людей. Якщо говорити, наприклад, про московську церкву, то, звичайно, вони можуть теж стати таким собі троянським конем, якщо виступлять, зможуть набрати ту кількість прихильників, яка в них є, і активізувати їх до якихось радикальних дій. Тобто і про це теж треба пам'ятати і працювати для того, щоб нейтралізувати цей чинник. І третє? Третє, в принципі, вже частково відповіли. Чому повстання не призвели, так, в чому помилка повстань, котрі не призводять до покращення? Тут є дуже різні чинники. Справа в тому, що повстання, право на повстання це є стримуючий фактор, фактор противаги. І відповідно сила тих чи інших повстань, вона залежить від дійсно того, так би мовити, накалу, який є на даний момент в суспільстві. Тобто, як правило, якщо аналізувати ті повстання, які відбувалися в Україні, то відбувалося 2-3 повстання менш, так би мовити, радикальні, і потім уже, коли градус збільшувався, то відбувалося повстання уже більш радикальне, яке мало очевидні наслідки і очевидні результати. І те саме, я думаю, в світі, от, наприклад, той же приклад Білорусі, те, що відбувається там зараз, є, очевидно, результатом кількох попередніх невдалих повстань, які зараз мають якби шанс увінчатися якимось серйозним результатом, успіхом. Дякую. І маємо ще буквально 2 хвилини часу. Запитує пані Леся Зайко, чи дійсно Революція Гідності завершилась перемогою, на вашу думку? На мою думку, так, звичайно. Тобто питання в тому, що кожен по-своєму оцінює той ступінь перемоги, який мав би настати після цих подій, але загалом і Помаранчева революція, і Революція Гідності – це приклади переможних повстань, які змінили цю ситуацію в Україні. Інша справа, що ми маємо пам'ятати, що кожна революція, вона не може бути до кінця завершеною, тому що роблять революцію, як правило, романтики, які вірять в високі ідеали, а реалізовують, як правило, ті прагматики, для яких дуже часто особисті інтереси є вище, ніж інтереси держави. Які часто можуть перетворитися в негідників, так, як ми часто це можемо спостерігати. На жаль, так. Добре, дякуємо Євгену. Да, дякую вам.